багато увінчалася успіхом, як я рада її за тебе. Залишилось тільки внести ці 200 балів в кабінет 1 серпня і можна поступати. Софія Брюхань розповіла, вона поки що єдина зі своєї школи набрала 200 балів із ЗНО. Каже, перед іспитом читала конспекти і їла шоколад. Це тільки менша частина, тому що підготовка дуже довго триває, а тут найголовніше, іменно їх я перелистувала перед ЗНО. Я вірю в те, що якщо перед ЗНО з'їм шоколадку, то це дасть мені сил, я буду краще думати. Математику у школі Софії Брюхань викладала Ольга Базюк. Вона ж і готувала дівчину до тестування. Жінка каже, за 25 років роботи вчителькою Софія – перша її учениця, яка набрала максимальну кількість балів на ЗНО. Дуже велика кількість збірників розв'язана Софією. Вже з 7 класу вона представляла нашу школу на другому-третьому етапі Всеукраїнської олімпіади з математики, і не тільки з математики, з фізики, з хімії. Знання з хімії і фізики допомогли їй розв'язати деякі завдання. Особливо задача там була на швидкість. Я, наприклад, для таких дітей, як вона, змушена була готувати додаткові завдання на уроці, щоб вони розв'язували значно більше, значно швидше. Випускник Тернопільського технічного ліцею Богдан Вдовін – один із двох абітурієнтів в області, які набрали 200 балів за ЗНО з фізики. Разом із вчителькою Наталією Бойко обговорюють результат. Насправді я очікувала, що ти можеш мати 200 балів. Було 38 завдань. Я не можу виокремити якесь одне з завдань, тому що всі завдання були типові для ЗНО, і кожне з них відповідало рівню, я завдячую в першу чергу своїм викладачам з математики і фізики і своїм силам. Я багато працював, розв'язував завдання. Фізика допоможе мені в майбутньому для створення моделей математичних і опису фізичних процесів, явищ. За словами Богдана Вдовіна, на підготовку до ЗНО з фізики витрачав 5 годин на тиждень. До тестування його готувала вчителька з фізики Наталія Бойко. Не секрет отих 200 балів – сам твердий характер Богдана. Тому що я в ньому перше побачила не як учня, якому подобається предмет фізика, а я би швидше сказала, що це є працьовита дитина. З 8 класу він в місті Тернополі на обласних олімпіадах брав перше місце. Якщо вважати підготовкою до ЗНО, то можна сказати, це було все навчання. А це випускниця Тернопільської української гімназії Роксолана Заремба. Вона отримала 200 балів за ЗНО з математики. Його складала у 24-й школі. Зараз чекає на результати тестів з української мови і літератури та біології. Ось це мій клас, в якому я готувалася до ЗНО. Мене навчала моя вчителька Марія Михайлівна Гау. А ось це моя парта, за якою я завжди сиділа. Мій секрет полягав в тому, що я перед ЗНО була повністю готова. Я сама собі в голові промовляла, що я зробила все, що тільки можна, робила різноманітні завдання, різних рівних складностей, і мені це вдавалося. Я дійсно старалася, і я зробила все те, що я могла. Нарешті я це зробила. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.